Всім добрий вечір, заграє, мене не варає, все, я пішов, блядь, бо мене заєбає пиздіти на ногах. Ще не стрьомно, не ж, блядь. Що це таке? Я щось взяв. Сука. Здарова. Розчоска, пацани. А ні, не розчоска. Сучка. Відкривай двері нам. Кривава ми... Що це саботи? Давай відкривай, я тебе зараз натягну, бля. Відкривай двері нам. Що думаєш? Ти що думаєш, що я... Відкривай, я зараз... Давай. Що потемніло? Здорово. Куш-куш! Бога, ти що це за гра така дурна, бога? Відкривай! Та я пройду. Find out the voice is coming from. Не ржи. Так, ми щось знайшли, бля. An empty envelope. Пуст... АААА! Та бо кончена коляска, бля, щось. Дуже скоро притягнулася до мене. Я не очкую, бати мені так насрати, бля. Що? Я тебе не боюся! Де йо? Чо світло пропало? Біжи! Біжи! Що за звуки на... Баба, мурашки мене мечуть, чоловічева! Мене аж слина летить з рота, єбай. Зараз як вискочить, якась херня мені в піздяк. Яка світлина, боже! Чого так тихо? Давай. Що? Мамочку! Run, boy, run, boy! Біжи! Біжи? Да, біжи. Я не знаю, що там. Вриє, бат! Наліво! Ай! Привіт, баба! О, Моренго! Моренго! Кач-кач! Диви! Чому боса не бать? Пацани! Що тобі є? Херня, бля. Звісно, може, я би якби... Не знаю. There were so many stories of ghosts inhabiting this. А, тьолочку, коротше, вбили на... У тому, бля, госпіталі. Коротше, її сестра зараз буде вривати в топ. Charter One, бля. Опа, опа. Диви. Щось... Ніхуя, бля. Маєш не гримати, йоп, ти що, дурнина. А, братішка рішив поспати. Чи що йому єбне? Чи може він здох? Я щось не зайшов, не подив. Опа. Америка, Європа. Ейжа, Євроейжа. Ну що за безбрейжа? Опа. Дівочка, привіт. Що там чекаєш? Красавіц. Та то твоя сестра, ти що дурна? Ті, я не до... Чекай, я тебе дожену, братішка. Да. Все, вриваємо. Юй-юй. Опа, добрий день. Стій, чекай! Ерія! Найшов я. Ну тут треба дві штуки, я поняв. Добрий день, в параші може бути та штука. О, конечно, де вона ще може бути, ебать. Свет, включись! Ноутбук! А ні, то просто листочок. Бля, знаєш, не люблю скільки довго ігри лише за одного, бо дуже довго, бля, не страшно. О, привіт, я тебе давно не бачив, бля, я до тебе, ну. Що, як ти? Давно тебе не бачу, бля, як поживаєш? Ти там, поняла? Арія, where are you? Why are you? Короче, бля, на що ти тікаєш, дура? Game saved. Хтось я сапляють, либет. Ти чо либишся, біч? Блядь, не липся, я тобі кажу. Що свічки якісь горять, ти що, дебіл, бля? Все ж час, коли я була вдома. Ти що, дебіл? Що це за біч?
Короче, чувачок мав, короче, всіх убити, бо йому, блядь, ритуал треба було звідти. Що, блядь, дебіл. Села вижу школа, чи що це? Що нахер? Мамо! Я пролізаю. Він лізе за мною? Не дай Бог. Ай! Пусти! Мене вбили? Да. Що вона? Пролізай. Faster, faster, can you do it faster or not? Все, run, boy, run. Побіглись ми двоє. Run, boy, run. На E! Блядь! Закрито! Опа! Привет! Куди я заліз, бать? Хоч куди, бать? Опа. Блядь, найбред, нахуй. Це якась тупа гра, нахуй. Вона мене не прикали. Привіт. Ай! На що я кричу? На що кричиш? Зараз мама прийде, буде кричати, блядь. Опа, проснувся охранник, блядь. Убійця. Всіх убійць. Добрий день. Добрий день. Do your rounds on this floor. Що? Що шепчеш, бать? Не чути тебе. Де ти є там? Підпис. Та-да, звісно, блядь, дякую. Привіт, лялька. Як діва? Я такий, блядь, ні, ма... Типа, що ржеш? Де ти, на? Не ржи. Де ти? Я тебе дожену, блядь. Опа! Цюри тут, блядь. I'm so happy today. Не нахер, блядь. Другий раз, блядь. Екран поплив, бать. Закрито. Так що ж ти, блядь, тебе дергає? О, господи, не лагай, будь ласка. Плес, плес. Are you serious? Плес. Як лагає, бать, так і бому хрено. Боло. Ти дурний? Блядь. Ще раз. Чо мене взагалі закрило? Я лише тепер зайшов через ці двері, щоб, блядь, з мене всі здіваєте, чи що? Алона! Я маю щось із монітором зробити. А, звісно, виключити його. Мене ще п'ю. Лялька, привіт, як тебе? Бога, ти, я тебе, знаєш що? Знаєш, що я з тобою зроблю зараз за цю херню? Я не знаю, але мені стало страшно. Закрито, алло. Підписися, йде відкрито, йба. Ну а як, бля? Лялько, доброго дня. Добрий день, я вриваю в двері, блядь, алло. Гра підлагує якось. Підемо на Ліона. Не знаю, чого воно в мене чутьо таке, що треба, блядь, піти направо, сука, як зов. Сука, ти мене прислідуєш. Піди нахер. Можеш сидіти далі, блядь. Something isn't right. Та я знаю, щось нині вночі не то, блядь. Бо лялька совається за мною, блядь. Щось тут нечисто в цій кімнаті, я тобі скажу, вона мені не любить, нахуй. Ніхуя нема. Вау. На що б ще сюди пішов, бля, якщо мені сюди треба йти? Кш-кш. Пишися. Ай! Кончена лялька, бля. Давай, йди сюди. О, ти що, дебіл? Опа. Where the hell am I? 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 Не ржи. Іди сюди, бля. Іди сюди! А, я її ще й догнати маю. Стояти, бля! Де тічеш? Іди сюди, кажу. Алло, блядь, що, тупа? Хі-хіх! Блядь, самоліти, хі-хіх! Іди сюди. 12.15. О, ти! Сюди! Де ти? Іди сюди, кажу, алло, блядь. Блядь, я вже не сяк. Ті! Тупиця, мала. Через вивін. Що, тобі сюди, не? Привіт. Я йду нау! Я йду нау, диви! Лови її, блядь. Сука, пеші. Відкривай. 12.15. В смислі? Добрий день. Ти що мене... Я думав, що я зараз через цінку поділю. А що далі? 12.15. Добре. Радість. Фокусничка, йоба. Тварино. Іди сюди. Хані! Іди сюди! Ну давай, 12.15. Я давно там не видів. Черепушка. А! Боже, ну ти ще. Що ревеш, дурна? Що таке? Що, мені щось треба робити? Why so late? Ти більш ніхера не вижу, пацан, де ти що, дебіл? Що мене мерпеле, димай щось роби! Привіт, і там, Afterlight! Сюди, біч!
Follow the suspicion person. Зараз гру, блядь, за 20 минут пройдемо. Бочка ночі 20 раз, блядь, це нормально. Ой, блядь, це було стрьомно. That woman. О, привіт, я не знаю. Е, біч, не трогай її. Не трогай її. Is that you again, Rama? This is none of your business. Що тобі треба? Мисля, Рама, блядь. Ай! Зарізав мене, біч, кончик. Я попробував пограти, щоб мені не полюбилася сцена. Одним словом, я не знаю. Єдьмо! Якась, коротше, так. Коротше, всім дякую за перегляд, ставте лайк, не грайте все дерьмо. Удачі. Сто я не дякую. А? Не дякую. Так а на що ти викрикаєш? Дурний, блядь.